Просто збережіть час. Може, хтось має якісь побажання, прохання? Зустріти. Дякую в школі, вам, Оксаночці. Чуски є страшне стресування. Значить, оруджує. Приїдзені, які робили зараз зробування, зробили. Джон Дон колись сказав, за ким б'ють дзвони? Вони б'ють за кожним з нас, тому що кожен з нас є частинкою цього світу. І коли вмирає одна людина, вмирає щось важливе в кожному з нас. Я звертаюся до всіх, хто мене сьогодні чує, щоб у світі кожного дня в 6-й годині за київським часом, в 6-й вечора били дзвони, щоб ці дзвони нагадували всім про Україну. Przywieźć błogosławieństwo wszystkim Ukraińcom walczącym, tym, którzy muszą opuścić swoją ojczyznę. Chciałby, by poczuli jego bliskość, jego błogosławieństwo, a także jego pomoc materialną. Papa Francisco chciał być osobiście tutaj, ale wysyła swoich posłanców miru, żeby надати найважливіше, що потребують люди, біженці, і мир, і благословення своє. Я знаю, що ви зустрічалися з Блаженнішим Святославом і також головою Римо-католицької церкви. Про що ви говорили? Так, чи було споткання з Святославом і отчим було? Так, вчора арцибіскуп Większy Святослав прибув з Києва і споткалися ми разом з арцибіскупом Мокшицьким. Razem modliliśmy się, razem rozmawialiśmy się i umówiliśmy się jutro na wspólne spotkanie modlitewne wszystkich wyznań, które są na tym terytorium, by razem modlić się o pokój. Wczoraj tak, my mieliśmy zustrzeć wspólną i dogovorilися na to, że my będziemy завтра modlitися wspólną w Katedralnym Soborze Latyńskiego Obrядu. Z усіх konferencji zapraszamy священників, żeby razem wspólnie modlitися про мир. А скажіть, от які ви місця тут відвідували, коли ви зараз є у Львові? Яке місце відвідували, ж ксьон сказав, що дає в Львовах? Перш за все, їдучи з Риму на Україну, приїхав через Польщу, поздравляючи і дякуючи волонтарям польським, і поздравляючи всіх уходців, які, звісно, вже понад 1 200 000 осіб, жінок з дітьми, перекрочили границю Polską i co jest chyba najpiękniejszą rzeczą, Polacy ofiarowali im swoje domy. Wszyscy zostali zaproszeni do domów prywatnych. Jest takie powiedzenie po polsku, że gość w dom, Bóg w dom i to się realizuje. Natomiast tutaj przyjechałem, by poprzez tą obecność umocnić wierzę w nadziei i także w waleczności tych wszystkich, którzy pozostali na Ukrainie. Jak jeszcze raz podkreślam, powiedzieć im, że papież jest z Ukrainą. Ja wczoraj przybyłem na kordony. Na kordonie my zostali bardzo ludzi, którzy jadą w Europę, do Polski. Już bardzo ludzi, ponad 1 000 000 ludzi zostali Polska. I to jest takie przysłowie polskie, że Bóg jest w dom i Bóg w dom. Tak? To jest to, co zrobili Polacy dla naszych біженців з України, прийняли їх додому. До Одеси, там, де є війна, сконтактувалися також з біскупами, які там позостали, і які підтвердили, що та ціла допомога з Європи до них дотіра, мимо війни. Так, я зустрівся також, побачив ці місця, де збираються склади, де збирається допомога гуманітарна, звідки йде на всю Україну. Я теж розмовляв з єпископами зі Сходу, чи насправді ця допомога доходить, і вони підтвердили, що вони отримують цю допомогу. В той спосіб хотів запевнити всіх дарчинців, що їх дари серця дотирають до осіб найбільш потребуючих в найбільш східній Україні. Я хотів би підтвердити всім людям доброї волі, які допомагають, що їхня допомога
йде до людей, які найбільше потребують її. А скажіть, скільки ви ще будете тут, чи ви ще будете десь по Україні мандрувати? Вечором буде мша свята в костілі недавно консекрованому Яна Павла II. Натомість поїду всюди там, де мені дозволять, де околичності війни дозволять мені доїхати. А сьогодні у Львові будемо мати ще святу месу ввечері 7:30 у святого Яна Павла II на вулиці Стрийській. І завтра, від завтра хочу побачити всі місця, там, де мені Бог дозволить бути найближче тих людей, які потребують моєї допомоги. А ще запитання, ну, оскільки це італійське видання, тобто це світ читає, якщо б ви звернулися до світу, та про що б ви сказали зараз? Vorrei dire a tutto il mondo che l'aiuto per Ucraina, chciałem powiedzieć wszystkim na świecie, że Ukraina bardzo potrzebuje pomocy materialnej, potrzebuje solidarności, potrzebuje także modlitwy, bo wiara nasza może góry przenosić, co znaczy, że może także zatrzymać wojnę. Trzeba przetłumaczyć. Так, хотів сказати найважливіше, що наша віра, наша молитва спільна про мир є те, що переносить гори, є те, що може перемагати страх, перемагати війну і все те, що нищить, забирає нам життя. Волонтаріуші, які є з цього світу і допомагають Україні, дійсно спіткаємо також рицарі Коломба, які цілий свій час також і swoje ręce, jak i swoje dobra materialne przeznaczałem na pomoc dla Ukrainy, która tak bardzo jej potrzebuje.